такого дебілого кольору попереду. Виключили відео? Приїхали патрульні поліцейські. Що він зробив? Що спілкувавшись з даним водієм, якого було встановлено як ткач Василь Миколайович, 25.05.85 року народження. Під час спілкування було виявлено ознаки алкогольного сп'яніння, такі як запах, чіткий запах алкоголю з порожнею до роту, нестійка хода, поведінка, що не відповідає обстановці. Я не був за рулем. Далі, згідно пункту 2.5, водійові буде пропонуватися пройти перевірка на стан алкогольного сп'яніння. Присутності двох понятих, тобто вас, в законному порядку. Законний порядок – це є на місці спецприладом драгер, або послідувати в медзаклад, де його обслідує лікар. Ваша роль в тому, що я пропоную водійові пройти перевірку на стан алкогольного сп'яніння, в вашій присутності він погоджується або відмовляється. Я був збоку!